Дорогі мої, ніби в церкві чула я себе Ганна, ніби побичає родне, її голос дрожить, але й не розуміє, що каже, до кого звертається. Правду. Ты, мамка, мне некогда казала. Постареешь, да Богу повернешься. Вось я, мамка, була я комсомолка, була я комуністка і звертаюся до його. Прошу його, надто прошу, немного пожить бы еще. Женщина заплакала, стишилася. През хвилину хата почула її признання. Ні, каб я вірила так, як ти йому, дик не вірила і не вірю. Я навіть хреститься не навчилася, і в церкві вічності була. Я після війни у наших пролесках так і не отродилася. Спалили німці. Перед самим приходом наших і спалили. Согнали старих і дітей. 20 хвилин. І нема нікого. Дим і попіл. Більше сотні чоловік. Заживо. Ні варту, ні Бог, ні люди. Наші хлопці не поспели. Ми думали спочатку, що і ти там з батьком, з Василиночкою, дітятком горким. Але ж бачили люди, що вас садили в машину і повезли некуди далеко на згубу. Нас тримали в гнилому підвалі 3 дні. Били. Живого місця не було. Особливо старався видихати. Есосовець відбив конь. Кат, як таких на світі носила? Як маті могла таких народити? Тільки вовчиця. Так і стоїть усе ті годи в очі виродок. Боже, як тяжко это вспоминать, навіть і перед смертю. Там же, у камеры, я, сбитая в кров, простуженная, не могла сама подняться, извратилая зверя, полечивши, что захворела на тиф, доручили полицаям выкинуть в болото, живцом подыхать. Сбитую до посмерти Вольку кинули у те ж колеса, что и меня. Але чому не добили? Чому? Хто нас врятував, коли інших нищили сотнями? Гэтага я не ведаю. І дагэтуль. Нема адказу. У притомність я прийшла першою. Дивно, як наново народилася. А побач Колька плаче від радості, що живая. А мне за щастя було померти. Каже, ну теперь ты никуда от меня не денешься. Поправишься, жонкой будешь. И Валька потиху окрияла. Ганна знову помовчала. А потім знову говорила стінам, портретам, хаті, собі. Нарешті почали вспливати потребязності вашого. Мама стати знищення. А ми, мамка, твои дочки, выжили. До конца войны мне ж заявился сынок. Твой, татка, внук. А през 10 годов народилась и дочушка. И она так подобна на тебе, мама. И характером ты не побачила, моя кривиночка, своего татки. Колька почав робити на тракторі, орав палеток і вивернув плугом бомбу. Тільки тоді я вспомнила його предсказання. Узорвуся на бомбі і так бухне. Бухнула. До Германії не докатилася, а пролескується уще збіглися. Так я сталася вдовою з 2 дітьми. Так і живу. Уже 80-ка. Много. Може, так много і не треба жити. Але, мабуть, мамка і таточка, Бог додав за вас, мені і вольці. І грех скаржиться на прожите.
Грех. З годами чогось хочеться життя ще більше. Але він не відведення. Не переступиш. Тому і прошу, Боже, коли ти єсть, коли гэта у твоїх силах, коли нельга мне прожити, як і годить другим, то дай мне хоч ще трохи, каб побачити усіх моїх дітей і внуків, притисну до себе моїх кривинок. Ось і прошу, праз вас, Бога, і ще трохи, зовсім немного.